Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про військові ядерні навчання Росії, ситуацію в Бахмуті, а також конфлікти в російській армії. Допоможе нам у цій розмові Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, доброго ранку. Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Росія розпочинає ядерні навчання. Що це за навчання і чому вони зараз? Чи це така демонстрація сили до річниці повномасштабного вторгнення? Чи це така демонстрація сили перед візитом Байдена? Насправді все разом. І те одночасно. Росія не досягнула стратегічної цілі, яку ставила перед собою, починаючи цю війну. Отже, за три дні ліквідувати українську державність не змогли. Рік часу бойових дій для другої армії світу, якою вони себе вважають, це більш ніж скромні показники, те, що вони зуміли отримати. Так, звичайно, завдання мінімум прорубування сухопутного коридору до Криму вони, на жаль, досягнули. Але з іншого боку, маючи колосальний бойовий потенціал, застосувавши проти України абсолютно усі кластери зброї, вони не досягають найголовнішого – українській державності бути. Росіяни схиблені на символізмах. От зараз буде рік, як вони цю спеціальну воєнну операцію почали. Також візит Байдена, можливо, десь зараз навіть такі клітки ходять інтернетом, що може саме зараз він і перебуває не просто у Польщі, а в Україні. І вони махають останнім жуколом страху, який у них є, це ядерна зброя. Насправді жодних інших козирів, окрім ядерної зброї, у них більше немає. Але в будь-якому разі, це як і попередні випадки, це таке просто підвищення ядерного градусу, який вони застосовують. Це не йдеться про те, щоб застосовувати ядерну зброю зараз. Ну, на мій погляд, застосування ядерної зброї – це дуже неймовірно складний процес. Для того, щоб ракета полетіла, немає значення, з якого носія, чи, скажімо, із пускової установи в землі, тобто зі шахти, чи з стратегічних ракетних підводних носіїв, маю на увазі атомні човни, чи, із, скажімо, із літака в комплектації ракеті Х-102, потрібно прийняття рішень 5 людей. А ланцюжок до виконавця, направду, дуже і дуже довгий. На мій погляд, це черговий градус у першу чергу пропагандистської роботи. Ми маємо добре усвідомлювати, що будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності власного населення. Російська Федерація зараз перебуває на найвищій точці шизофренічного фашизму. Вони обрали так звану філософію осадженої чи обложеної фортеці, і їм треба згодовувати своєму населення якісь нові наративи про величие. І приведення ядерних сил у нібито дещо підвищену форму бойової готовності якраз і є елементом цієї пропагандистської роботи. Пане Петре, я би хотів з вами обговорити свіжу цитату Володимира Зеленського. «Бахмут будемо захищати, але не будь-якою ціною». Про це президент заявив італійським ЗМІ. Чи є у нас сили захищати це місто зараз? Чи в нас є ще потужності до оборони? Та чому ж немає? Ну, якщо на цю хвилину Бахмут стоїть і просто показує чудеса тактичної майстерності і мужності, підкреслю вдруге, в лапках друга армія світу просунулася на цьому напрямку, і я вважаю, що ми там тиснемо ще починаючи з травня від 15 до 30 кілометрів, та це більш ніж скромні показники, то чому немає? Але, направду, треба ставити питання чесно і відкрито. Чи є логіка утримувати Бахмут, коли він буде зруйнований до фундаменту? Нам фундаментально важливо виграти війну. Підкреслюю, виграти війну. Дуже часто так буває, що під час війни котраз із битви є програшною. Дуже люблю історичні паралелі. У Першій світовій війні Румунія програла усі битви Австро-Угорської імперії, але у підсумку виграла війну. У 1659 році наш гетьман Іван Виговський завдав просто розгромної поразки московицькому війську, але на превеличезний жаль, там ту війну ми програли. А коли японці вдарили 7 грудня 1941 року Пьорл-Харбор, вони були свято переконані, що війна ось-ось та й уже переможна у частині завдати ураження Америці. Сталося все з точністю до навпаки. Отака ціла низка прикладів. Нам важливо виграти війну. Якщо тактичний маневр буде необхідний у частині покидання Бахмута, нічого цьому страшного немає. Пригадаємо, як нас боліло серце за Сєвєродонецьк і за Лисичанськ.
ми звідти відійшли, було дуже нам боляче, але на осі склалася блискуча харківська і не менш блискуча херсонська операція. Упевнений на 100%, що третя блискуча українська операція обов'язково складеться. Питання, де, коли і за яких обставин? На яких напрямках зараз чекати ескалації, окрім Бахмутського? На будь-яких. Війна – це шлях обману. Жодною ділянкою фронту нехтувати не можна. Єдина деталь, яку ще вартує обговорити, це нескінченна тональність розмов, буде чи не буде повторний наступ із півночі. Акт суїциду з їхнього боку може статися. Я саме називаю це суїцидом. Суїцидом, бо я казав, великий римський мислитель Цицерон, що ближче крах імперії, а ми спостерігаємо крах московської імперії, то божевільніші їхні дії. Вони можуть удатися до такого удару, в першу чергу, у піхотній частині, бо живої людської маси в них насправді доволі багато, але на цю хвилину наша північ перетворена на таку собі лінію Маннергейма. Якщо і відважиться, їм буде не переливки. Чи буде це дошкульно і боляче? Однозначно так, але перебіг війни у стратегічному контексті не змінить. Пане Петре, ваші слова підтверджують і втрати росіян. За січень-лютий вони в рази зросли. Ми кожного дня читаємо зведення Генштабу. І чи, в принципі, Росія має оці резерви, аби тиснути сильніше? Наприклад, Інститут ведення війни пише, що, наприклад, на Луганщині таких резервів немає. Чи мають взагалі росіяни резерви? Треба дуже акуратно підходити до розуміння, що ми вкладаємо в слово «резерви». Якщо це стосується повноцінного якісного забезпечення, у першу чергу зброєю та технікою, то в них, направду, почалися величезні проблеми. Приведу тільки один пункт по втратах, що стосується їхніх танків. На початок цієї війни вони мали на марші 3400 танків найрізноманітнішої комплектації і категорії. На цю хвилину ми вже практично доводимо показник знищення цієї техніки до 100% того, що вони мали. Разом з тим, на складах є до півтора десятка тисяч одиниць, ще доволі стареньких, Т-62, Т-55, а треба тут і Т-34 дістануть, бо проскочило у медійному полі, що от, мовляв, із Лаоса ми повернули 30 машин, дивіться, які вони хороші і ще повоювати можуть. То у цій частині проблеми і доволі великі. Але разом з тим, навіть за методом канібалізму, з 3-4 машин вони роблять одну, скажімо, той самий Т-62, і кидають їхні убійці. Це зброя, котра буде убивати. А в частині, що стосується людського ресурсу, то він ще, направді, доволі і доволі великий. І з огляду на їхню філософію, що вони ніколи не ставилися до солдата із повагою, старий як світ їхній, наратив техніку спасай, а баби солдатів що наражають, діє і по сьогодні. Тобто у цій частині, що стосується піхотних валів, то це ще доволі великий ресурс. Разом з тим, щоб організувати серйозні наступальні дії по всій лінії фронту, я наразі не бачу такого потенціалу. Бо якби він був, він вже би фактично був застосований. А так відбувається, направду, дуже сильний, дуже важкий, але все ж таки тиск по одній дузі, я би її називав, Сіверсько-Бахмутська, і плюс там є точкові моменти навколо Вугледару і в лінії Креміна-Сватово. Але немає колосального великого наступу по всій лінії фронту. Чи є резерви авіаційні? Адже начебто почали частіше росіяни застосовувати авіацію. Пишуть, що Росія зібрала 450 літаків і 300 вертольотів біля фронтів. Що по авіації? От давайте ми розберемося з тими 450 літаками. На початок цієї війни готових до удару було 330 машин. Підкреслюю, 330. Якщо гелікоптерів, якщо я не помиляюся, то 220 чи 230. Десь приблизно так само. На той час наше ППО працювало на рівні 15-20% від потенціалу закривання усього неба. І ми впоралися. Ми не були готові до цієї, до цієї атаки. У нас не було ні однієї одиниці серйозних зенітно-ракетних комплексів. Маю на увазі такі, як НАСАМС, маю на увазі такі, як IRIS-T, маю на увазі такі, як МІМ-23ХАВ. Була певна частина ФІМ-92, Стінгер, Пьорун і наші ще, ну як наші, радянські ще старенькі ІГЛА, але навіть оце якісно підготовлене угруповання не дозволило їм досягнути бажаних цілей. Тоді виникає
Логічне запитання, а на що вони розраховують зараз, якщо навіть застосують 450 машин? На початку війни 330 при нашому дуже низькому коефіцієнті ППО не порятували їх від розгрому по півночі, то на що вони розраховують зараз? Звичайно, якщо вони вирішили тут у такий спосіб донищити свою авіацію, ласкаво просимо, ми не можемо їм цьому відмовити. Чи вагнерівці це ще небезпека? Я лише зачитаю декілька заголовків, які траплялись впродовж минулого тижня. В Україні ліквідували 30 тисяч вагнерівців. Вагнерівцям перестали постачати БК. Вагнерівці залишились лише на одному напрямку в Бахмуті. Тож, чи це є небезпека? Там будь-якого ворога не можна недооцінювати, якщо в нього в руках є зброя. Хай це навіть автомат Калашникова, два ріжки до нього, чи навіть рушниця Мосіна, а вони ще і ППШ, і ППС можуть зі складів дістати, то це все ж таки ворог. Не можна ворога недооцінювати, завдання їх перемолоти. Чи Вагнер має той потенціал, який мав на старті у торні, навіть трошки так некоректно ставити, бо вагнерівці з'явилися на авансцені ось буквально кілька місяців. Звичайно, він дуже сильно понижений. І це треба розглядати проблематику під кутом боротьби між вежами Кремля. Там іде нескінченний смертельний танок між вежею ФСБ і вежею, я їх називаю, кірзаки, тобто вежею Шойгу, і самим Путіним. І Путін намагається утримувати оцей баланс між тими вежами. А в нас насправді, ну, звичайно, треба вивчати противника і розуміти, як бореться всі його сили і засоби, але з нашої точки зору вони всі погані без винятку. Підкреслюю, без винятку. Це суцільна стіна ворогів, якого треба перемолоти. Ви тільки що згадали про вежі, а чи всередині вежі, де перебувають вагнерівці і кадирівці, нема конфлікту? Цього тижня багато писали, що Кадиров з Пригожиним вже посварились. Та хай сваряться, чим більше там буде хаос, тим буде легше нам, тому що будь-який хаос між організаційними ланками породжує помилки. І всі ці помилки будуть однозначно полегшувати нам бити ворога. Але ще раз підкреслю свою позицію. Вони погані усі без винятку. Немає значення, хто сидить в кріслі у Кремлі. Вони всі вороги. На моє глибоке переконання, хороших русських нет. Хто такий генерал Мордвічов, який замінив Лапіна у центральному військовому окрузі? Ще раз, не важить. Не важить шукати у якихось там їхніх генералів чи ознаки інтелекту, чи ознаки якогось тактичного генію. Там таких немає. Їхня система побудована на абсолютній централізації влади. Будь-які рокировки, які там відбуваються, у підсумку нічого не змінюють. Від перестановки до танків сума не міняється. Це дуже важливо. Все там централізовано наразі на Герасимова. Як воно буде надалі, побачимо. Ну, але все-таки, чи не свідчать такі часті зміни, що все-таки погано в них в керівництві йде? Не просто погано, а жахливо погано, бо за цю війну вони втратили вже близько 10 генералів. Це безпрецедентне явище із часів Другої світової війни. Коли найвища ланка гине на бойовищі, це є ознакою того, що їхня модель управління не витримує жодної критики. І це насправді добре. Але знову ж таки, давайте не шукати якихось підстав до того, що от мовляв рокіровки чи низький рівень командного складу і тому подібне якось змінить хід цієї війни. Ні, хід цієї війни змінить тільки колосальна кількість застосована із нашого боку нової зброї та озброєнь. Чим більше їх перемелимо, тим швидше прийде та точка, що оця гігантська московська імперська воєнна машина надломиться. Іншого сценарію немає. Пане Петре, я не дуже люблю такі питання задавати. Я думаю, що ви не дуже любите на них відповідати. Все ж, можливо, якісь практичні речі підкажете, що робити 24 лютого, чи чекати нам на якусь ескалацію. Що робити звичайним українцям 24 числа? Те, що і робили до сьогоднішнього дня. Єдиний момент, на який заакцентую, на мій погляд, великий ракетний залп, котрий може скласти більше 100 ракет, якраз на 24 лютого може відбутися. Вони схиблені на символізмі. Можна привести безліч прикладів. Найближчий до нас 19 жовтня Путін підписав указ про
про переведення окупованих наших областей, які вони вже тоді вважали своїми, навіть в конституцію, через конституцію їх провели на воєнне положення. Так от, 19 жовтня 41-го року Комітет державної оборони Радянського Союзу прийняв відповідну постанову про переведення на обложене положення Москви. Щоб ми розуміли, що символізм у них дуже і дуже серйозна річ. Чуємо почуємо протиповітряну оборону, дбаємо про свою безпеку, але і завищувати рівень панічних настроїв також не вартує. Поясню, чому ми витримали ракетний жах, який вже обчисляється майже 7 тисячами пусків найрізноманітнішої зброї, безпрецедентно з часів Другої світової війни. Більше було тільки в 44-45 році, 27 тисяч, коли німці засипали Велику Британію ракетами Фау-1 і Фау-2. З того часу нічого подібного не було. Ми це витримали, то чому ми маємо не витримати ще один черговий ракетний залп, яким би він не був. А в частині логіки і ведення бойових дій, ми вже про те сьогодні говорили, нічого не можуть нам запропонувати, окрім зброї масової ураження. А зброя масового ураження – це вже абсолютно інша філософія. Якщо це станеться, то це миттєво виходить цей конфлікт за межі українського буття. Це вже планетарна проблема, і великі світові гравці будуть змушені на неї відповідати. Власне кажучи, просто не нехтувати тривогами, але це робити не лише 24 числа, але й загалом. Хотів би також, пане Петре, запитати вас щодо контрнаступу України, адже американці закликали Україну не зволікати з ним. Наскільки ми готові, чи в нас є зараз потенціал, чи він ще накопичується до контрнаступів? Потенціал накопичується, але пам'ятаємо одне із правил великого воєнного мислителя Сун Цзи. По-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Підкреслюю, я дуже довго не розумів цієї мудрості воєнної, тепер розумію дуже добре. Харківська операція мала свою якість, Херсонська операція мала свою якість. І запевняю, третя успішна українська операція буде мати свою якість. Але по-справжньому успішні операції, як уже сказав, не повторюються, а ще вони люблять тишу. Давайте ми залишимо це питання для наших воєнних очільників. Не сумніваюся ні на одну секунду, що всі можливі розрахунки проводяться. Вона обов'язково складеться. Питання де і коли. У медіа натякають про те, що Китай допомагає Росії летальною зброєю. Наскільки це можливо взагалі, чи вигідно Китаю підтримувати Росію? На мій погляд, поки що Китаю це би не мало бути вигідно. Китай дуже сильно інтегрований у світову економіку. Мені важко зрозуміти, як 46 трильйонів ВВП сукупного євроатлантичного світу можна проміняти на 1,5 трильйона російського ВВП. Росія і так у стосунках із Китаєм перебуває у частині молодшого партнера. Китайці дуже успішно вже почали освоювати Сибір, але якісь точкові елементи для того, щоб дошкулити і Америці в тому числі, можливі. Але я більше схильний, що це на цю хвилину йдеться про нелетальну зброю, маю на увазі, можливо, бронежилети, каски, там ще якесь тактичне спорядження. Як аналітик, який дуже пильно стежить за лінією розмежування і в частині озброєнь, що застосовує противник, поки що не мають підтвердженої інформації, що було із боку нашого противника застосовані зразки озброєння китайського виробництва. Якщо це станеться, повірте, це приховати буде неможливо. Чи Іран продовжує забезпечувати Росію шахедами чи іншими безпілотниками, чи врешті іншою зброєю? Крім знову ж таки нелетальної зброї, у першу чергу бронежилети, є в них така лінійка виробництва, ті самі каски, і знову ж таки повторюємо спорядження, окрім шахедів, підтвердженої інформації немає. Але сам факт, що останні тижні кількість шахедів дещо зменшилися, мені видається, що є певні труднощі в Ірану, все ж таки і йому все важче і важче будувати ці безпілотники, попри те, що кримінальна схема закупівлі найрізноманітнішого обладнання у світі доволі багато. Іран має доволі непоганий воєнно-промисловий комплекс, до речі, з якого насправді стирчать дуже довгі китайські вуха, але все ж таки він не може забезпечити Росію у такій величезній кількості, як би це їм було потрібно. Пане Петре, на сам кінець завершилася у Мюнхені безпекова конференція. Які головні підсумки ми можемо виділити щодо неї?
Підсумок всього один. Україна залишається на радарах світової геополітики. Сам на сам нас ніхто з ворогом не залишить. І другий серйозний підсумок. Великий євроатлантичний воєнно-промисловий комплекс став на шлях свого перезапуску. На превеличезний жаль, нова гонка озброєнь у світі почалася. Така серйозна і, на жаль, не зовсім приємна дійсність. Попереду у людства кілька десятиліть складних воєнних випробувань. І це вже відмінити не можна. Чи, власне, те, що будуть виготовляти більше зброї, чи ми будемо отримувати більше зброї? Ми взагалі, починаючи з 1945 року, навіть не так, ленд-ліз, перший ленд-ліз, тобто надання зброї Другої світової війни, був підписаний Рузвельтом ще у березні 41-го року. І закінчився цей ленд-ліз у 45-му році. Так ось з того часу ні одна країна світу не зазнала такої прокачки зброї, як зазнала Україна. Тисяча машин – це безпрецедентно. Радянський Союз отримав за всю війну 12 тисяч одиниць техніки. А якщо всю бронетехніку скласти за рік часу, то це вже кілька тисяч. Не буду казати скільки, але це вже кілька тисяч. Це неймовірно багато. Ще раз кажу, безпрецедентне явище, що з Другої світової війни. А з огляду на те, що конвейер запустився, то цей потічок буде тільки наростати. Пане Петре, я дуже дякую вам за розмову. Сподіваюся, що якнайшвидше всі ці машини будуть освоєні українськими воїнами і їх відчує російський окупант. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Про ситуацію на фронті, а також що нас чекає найближчим часом, говорили з Петром Черником, військовим експертом. Дивіться Львів Медіа. Підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.